Хочу рассказать про досвід об'єднання громадської організації в Полтаві. Нам уже рік, 12 грудня виповнилось. Для чого ми об'єдналися? Ми об'єдналися заради того, щоб проводити реформи на рівні нашого міста. Всі погодились, що це важливо, що ми хочемо це разом робити. Що ми зробили за рік? Ми обрали керівництво, ми розділилися за напрямками роботи, там, хто хоче працювати в сфері культури, екології і так далі. І фактично все. Поки що ми навіть не вибрали напрямку, за яким ми хочемо спільно якби, впливати на міську владу, пропонувати якісь рішення і досягати того, щоб ці рішення були виконані. Чому так сталося? Начебто всі погоджувалися, що хочемо працювати, що це важливо, але, ну, я думаю, по-перше, ми дуже різні і по-різному розуміємо, як треба працювати з міською владою. Ми маємо різний досвід роботи. Ми, хто професійно працює в громадській організації, є такі громадські організації, які фактично волонтерські, і ми ще не розуміємо, як же нам співпрацювати разом. Також в нас фактично немає ресурсів, в нас немає приміщення, де ми могли б збиратися, і тому десь в якійсь громадській організації зустрічаємося, але фактично навіть в одній. У нас немає ресурсів на те, щоб ті люди, які проводять таку організаційну роботу, щоб вони якась винагорода для них була. І тому для них це просто додаткове навантаження. І тому за рік ми якби ще топчемося на місці, ми не почали спільну роботу. От я думаю, що коли об'єднувались, то були всіх якби одне якесь як сподівання, бачення. Коли почали якби працювати разом, то ці розуміння того, як це працювати, всіх різні. І поки що, крім зібрань, які стали чим далі, тим їх менше, ми якби нікуди ще не рухаємося. І ніяких результатів видимих не досягли, на жаль.